В Запорізькій області у вогні загинула людина. Керманич не поділив дорогу з пішоходами. В зоопарку свій рід подовжили найдавніші у світі коти. Про це та більше далі у зведенні. В Запорізькій області на пожежі загинула людина. В селі Таврійське Оріхівського району зайнявся приватний будинок. Горів диван та домашні речі. Під час гасіння займання бійці ДСНС знайшли 35-річного чоловіка без ознак життя. Знову пожежа, але тепер з автівкою. Прямо під час руху в селі Спасівка, що у Вільнянському районі, зайнявся автомобіль «Шевролет». Водій встиг з'їхати на узбіччя, він власноруч за допомогою небайдужих перехожих зміг локалізувати займання. А рятувальники, що прибули на місце, загасили пожежу остаточно. Ніхто не постраждав. Наїхав на пішоходів. Запорізький водій на перехресті вулиці Лермонтова та Перемоги хотів здійснити поворот, але не встиг за світлофором і застряг прямо перед пішохідним переходом. Люди почали переходити дорогу на зелене світло, і один з них, ймовірно від обурення, вдарив авто порушника по фарі. Водій вирішив відповісти кривднику і почав їхати прямо у натовп людей. Він зачепив дівчину, під колеса легковика ледве не потрапив велосипедист. Мотивація агресивного керманича невідома, а користувачі соцмереж вимагають у правоохоронців притягнути його до відповідальності. В Бердянському зоопарку народились кошенята найдавнішої в світі породи – генети. Двоє малюків почувають себе добре. Їх батьків до зоопарку півтора року тому привезли з Перу.